Як відшкодувати моральну шкоду? Мене звати Ярослав Жукровський. Ви дивитесь програму «Правові консультації». Що таке моральні страждання і моральна шкода? Як її обґрунтувати, довести та відшкодувати? Спробуємо простими словами розповісти про право на відшкодування моральної шкоди, особливості та тонкощі реалізації цього права. У житті кожного із нас трапляються різноманітні ситуації – на роботі, на вулиці, в магазині чи в транспорті, коли хтось внаслідок своїх неправомірних, агресивних дій чи бездіяльності заподіює душевні хвилювання, душевні страждання, приниження честі чи гідності, тобто моральної шкоди. І безумовно, кожен із нас після таких ситуацій мав бажання вимагати відшкодування моральної шкоди. Але практично ніколи не звертався до суду з такою вимогою – компенсації ваших моральних страждань. Практика відшкодування заподіяної моральної шкоди є досить поширеною при зверненні за захистом до суду, але є складною щодо її доведення та юридичного обґрунтування. Відповідно до положень Конституції України, зокрема статей 32, 56, 62 і чинного законодавства, фізичні та юридичні особи мають право на відшкодування моральної, тобто немайнової шкоди, заподіяної внаслідок порушення їхніх прав і свобод та законних інтересів. Встановлене Конституцією та законами України право на відшкодування моральної, тобто немайнової шкоди, є важливою гарантією захисту прав і свобод громадян та законних інтересів юридичних осіб. Під моральною шкодою слід розуміти втрати немайнового характеру, внаслідок моральних чи фізичних страждань або інших негативних явищ, заподіяних фізичній чи юридичній особі незаконними діями або бездіяльністю інших осіб. Відповідно до статті 23 Цивільного кодексу України, моральна шкода полягає у фізичному болю та стражданнях, яких фізична особа зазнала у зв'язку з каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, у душевних стражданнях, яких фізична особа зазнала у зв'язку з протиправною поведінкою щодо неї самої, членів її сім'ї чи близьких родичів, у душевних стражданнях, яких фізична особа зазнала у зв'язку з її знищенням чи пошкодженням майна, у приниженні честі та гідності фізичної особи, а також ділової репутації фізичної або юридичної особи. При вирішенні спорів про відшкодування моральної шкоди суди безпосередньо з'ясовують факт наявності такої шкоди, протиправності діяння заподіювача, причину у зв'язку між шкодою і протиправними діяннями та вини заподіювача. У єдиному державному реєстрі судових рішень можна відшукати масу позитивної судової практики про відшкодування та стягнення моральної шкоди. Про сутність та особливості відшкодування моральної шкоди ми поспілкуємось із адвокатом Сергієм Зеленіним. Запрошую вас. Наскільки часто звичайні люди звертаються до суду про відшкодування моральної шкоди? І це в даному випадку варто зазначити, що з аналізу саме судової практики, яка є в місці в єдиному реєстрі судових рішень на сайті судової влади, таких звернень є дуже багато. Люди звертаються, і люди звертаються як і про захист честі гідності відшкодування моральної шкоди, звертаються за моральну шкоду, завдану незаконними діями органів державної влади чи місцевого самоврядування, справ таких і безліч, проте своє завершення вони отримують не завжди однакове. В моїй практиці теж дуже багато звернень. І люди все ж таки хочуть і мають намір боротися за відшкодування цієї шкоди, яка завдана саме неправомірними діями, особливо органів державної влади, місцевого самоврядування, відповідних і їх посадових осіб. А що робити, коли, наприклад, міська рада морально травмує людину? Чи може вона звертатись до суду про відшкодування і стягнення моральної шкоди саме з міської там чи сільської ради? Безумовно, безумовно. Але в даному випадку потрібно особі зібрати відповідний пакет документів для подачі до суду. Звичайно, вона може це зробити сама, може звернутися до кваліфікованого юриста-адвоката. І для цього потрібно встановити три основні обставини. Оскільки судова практика вже існує в Україні більше 20 років з даного питання, проте досі ми користуємося, умовно кажучи, постановою Верховного суду за 95-й рік, яка говорить про практику розгляду даних справ.
Користуємося роз'ясненнями Верховного суду, як і теперішнього, так і який діяв до 2017 року. Проте все зводиться лише до трьох основних аспектів. Перше – наявність моральної шкоди. Друге – протиправна поведінка того чи іншого органу. І третє – причинно-наслідковий зв'язок. Ніхто нічого іншого не придумав. Це ті три аспекти, які ми повинні використовувати, доводити для стягнення саме моральної шкоди. Щодо визначення її розміру, тут взагалі обширний аспект для розмов, оскільки чіткої методики, напевно, всі правники знають в Україні, чіткої методики для визначення моральної шкоди в Україні, в принципі, не існує. Це є оціночне поняття, і наш законодавець, в принципі, зобов'язав, чи, повірніше сказати, поклав таку відповідальність на визначення даного розміру, чи він є правомірний чи ні, перш за все, на особу, яка звертається з даним позовом, а вже на задоволення даного позову і визначення розміру на суд. Законодавець дуже загальні критерії описав для цього. Тобто суд має підходити з розумністю, виваженістю, об'єктивністю і з аналізом. Все. Це все-таки чи можливо стягнути з міської чи сільської ради моральну шкоду в користь людини, якій цю моральну шкоду ця влада заподіяла? Безумовно. В практиці є дуже багато справ, коли особа звертається про стягнення моральної шкоди в зв'язку з тим, що на сесії міської, сільської ради не розглядається питання про виділення земельної ділянки, про передачу її власність. Дуже часто органи місцевого самоврядування уникають вирішення таких питань. Для цього особа оскаржує такі дії. Коли особа оскаржує дії влади, вона може піти двома шляхами. Спочатку визнати незаконною дію чи бездіяльність щодо нерозгляду заяви, а згодом, встановивши цю обставину, достеменно встановивши, що має місце такі дії, звернутися до суду з позовом про стягнення моральної шкоди. В даному випадку законодавець говорить навіть, що в наявності явно незаконних рішень особа навіть не повинна доводити вину цього органу, так? Якщо рішення є явно суперечить закону. Якщо воно є неправомірним і його неправомірність встановлено судом, знову ж таки є безумовні підстави для стягнення даної кошти. Тому так, звичайно, звертатись потрібно і ті справи мають позитивне вирішення. Давайте змоделюємо ситуацію. Працівника незаконно звільнили з роботи. Очевидно, він отримав значні моральні страждання. І яка є практика в цій сфері? Стягнення і відшкодування моральної шкоди внаслідок незаконних звільнень? Знову ж таки, вертаємося до того, що перш за все особа звертається з позовом про визнання такого звільнення незаконним. При позитивному вирішенні даної справи особа може звертатися з позовом про стягнення моральної шкоди. Проте, для того, щоб довести, що ця шкода дійсно мала місце для даної особи, потрібно подати, знову ж таки, ряд доказів. Ніхто не каже, які це докази конкретно, законодавець не зобов'язаний дати конкретні, проте з практики це і є. Можуть бути виписки з історії хвороби, погіршення стану здоров'я. Зрештою, кожна людина по-своєму специфічно сприймає ту чи іншу інформацію. Для когось незаконне звільнення не вдарить по її внутрішньому его, а для когось це буде надзвичайно сильний удар. І для цього варто би скористатися послугами професійного психолога-психотерапевта, який би, поспілкувавшись з вами, дав би певне заключення, експертне дослідження, будь-який інший висновок, навіть експертний, про те, що в особи є сильні душевні переживання, хвилювання і так далі. В такому випадку, безумовно, вона має право на життя і має право на відшкодування. Трапляються випадки, коли людину в громадському транспорті чи в магазині принижують. Як діяти в таких ситуаціях? Однозначно, такі випадки не поодинокі. Ну, перш за все, якщо особу в громадському транспорті принижують інші особи, так, то єдиним способом для того, щоб встановити, що це за особа, і для того, щоб встановити ситуацію по їхніх даних, варто викликати міліцію. Так. В будь-якому випадку, якщо це особа, яка перевіряє наявність квитка, а ми знаємо, що дуже часто в громадському транспорті люди нарікають на те, що контролери, які перевіряють наявність квитка на проїзд, діють неадекватно, діють агресивно і перевищують свої повноваження. Знову ж таки, в даному випадку викликаються органи поліції, встановлюється дана обставина, складається протокол, згодом особа звертається до їх роботодавця, якщо це трамвай Львів Електротранс, якщо це маршрутка, власник маршруту, і відповідно так далі, звертається в суд, зібравши відповідний пакет документів для відшкодування цієї шкоди. І це є цілком реально і можливо. Моральна сатисфакція у рішеннях Європейського суду з прав людини. В чому її суть? Дуже часто Європейський суд з держави стягує і матеріальну, і моральну шкоду. Взагалі в Європейському суді така практика є уставлена. Європейський суд однозначно ставиться до питання, коли йдуть порушення прав людини щодо невірного, неправомірного, незаконного
урядування, та? Тобто коли орган державної влади діє неправомірно. Європейський суд задовольняє такі позови однозначно, і наші суди спираються на практику Європейського суду вже зараз дедалі більше. Для Європейського суду існують в практиці існують навіть пілотні проекти, де масово задовольнялися такі позови і відбувалося стягнення з держави України на користь громадян. Скажімо, суми стягнення могли починатись в еквіваленті від 2000 євро і далі. Тобто така практика існує, і в даному випадку, якщо національні суди не задовільняють вимоги особи про стягнення саме того розміру моральної шкоди, який особа вважає за необхідне, особа може і повинна, і має право звертатися до ЄСПЛ. Для того, щоб людині звернутися до суду щодо відшкодування моральної шкоди, їй треба заплатити судовий збір. Безумно. Він великий, насправді? Загальне поняття сплати судового збору визначає закон про судовий збір і говорить, що це є 1% від суми, яку особа назве. Тобто особа сама визначає розмір цієї моральної шкоди і від неї сплачує не 1%. Є мінімальні так само розміри, є гранично максимальний розмір, який особа сплачує при поданні даного позову. Єдиний є виняток. 1.5%, коли особа сплачує морального за відшкодування моральної шкоди, це в справах про захист честі і гідності ділової репутації. Тут законодавець чітко визначив 1.5%, найменше 0,4 прожиткового мінімуму та не більше 5 прожиткових мінімумів доходів громадян. Методики визначення, знову ж таки, я сказав, немає. Колись існувала методика професора Радалевського, це був російський вчений, який виробив свою специфічну методику для визначення моральної шкоди. Вона застосовувалася з визначення тої шкоди, він її презюмував, так звана презюмована шкода, яку звичайна людина в звичайних умовах зазвичай отримує від певних негативних дій, неправомірних дій. І від ступеня вини, він там розподіляв дану ступінь вини, чи це є необережність, чи це є недбалість, чи це є непрямий умисел, чи прямий умисел, відповідно розроблялась формула, і на її основі можна було працювати. І варто зазначити, що навіть в українському законодавстві Мін'юст з 2010, якщо не помиляюсь, по 2013 рік використовував саме цю формулу, оскільки експертизу по методу Радалевського було введено в реєстр судових експертиз. У 2013 році вона отримала лише рекомендаційний характер як науково-практична література. За цей період дуже було багато позовів і шкода визначалася за експертними дослідженнями чи експертизами. І в даному випадку вона була досить висока. Тому дуже часто викликало експертів для допиту. І, ну, законодавець вирішив, що така є модель неефективною. Хоча без неї, без такої чіткості, дуже важко визначити розмір шкоди. Особа визначає самостійно, наскільки вона це відчуває, а суд приймає рішення. В підсумку, людина вирішила подати позов про стягнення і відшкодування моральної шкоди. Варто робити це чи не варто? І на що звертати увагу? Однозначно варто, тому що якщо не робити, то людина нічого не доб'ється і, в принципі, під лежачий камінь вода не тече. Найперше, що би варто було сказати людям, це звертатися все ж таки до фахівця в галузі права. Оскільки ніхто, як не правники, не можуть розібратися найкраще в цій ситуації. Якщо особа вирішила зробити це самостійно, в мережі інтернет є безліч зразків заповнення позовних заяв про відшкодування моральної шкоди. Там навіть є приклади, як це заповнити. Збір інформації особа мусить зробити самостійно. Тобто, якщо це рішення неправомірних правоохоронних органів, чи то органів дізнання, чи органів державної влади інших місцевого самоврядування, то, безумовно, в такому випадку має місце наявність цього рішення, особа повинна доручити його копію, визначена протиправність, тобто, чи воно явно незаконне, чи його протиправність встановлено судом, і відтак подати докази для того, щоб показати, щоб підтвердити наявність такої шкоди. Це може бути будь-що. Ми розуміємо, що відшкодування, умовно кажучи, ліків, які витрачені на підтримання здоров'я, це є матеріальна шкода, але це є принаймні підтверджує того факт, що особа зазнала певних страждань. Захищайте свої права і відшкодовуйте моральну шкоду, якщо вона вам заподіяна, бо насправді це просто. А я дякую вам за розмову. Якщо ви вважаєте, що суб'єкт владних повноважень порушив ваші права і заподіяв вам моральну шкоду, ви маєте право на відшкодування.
моральної шкоди. З цього приводу Верховний суд зробив висновок, що зобов'язання про компенсацію моральної шкоди, завданої незаконними рішеннями, дією чи бездіяльністю органу місцевого самоврядування при здійсненні своїх повноважень, виникає за умови наявності моральної шкоди, протиправності поведінки особи, яка завдала моральну шкоду, наявність причинного зв'язку між протиправною поведінкою особи та її результатом, тобто моральною шкодою. У цій справі через бездіяльність Одеської міської ради, яка полягала в ухиленні від прийняття рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу у приватну власність, суд стягнув 10 тисяч моральної шкоди. Або ж у ситуації, коли порушені ваші трудові права. Кодекс законів про працю України не містить будь-яких обмежень чи виключень для компенсації моральної шкоди в разі порушення трудових прав працівників. З цього приводу Верховний суд підкреслив, що порядок відшкодування моральної шкоди у сфері трудових відносин регулюється статтею 237 з позначкою 1, яка передбачає відшкодування роботодавцем моральної шкоди працівнику у разі, якщо порушення його законних прав призвело до моральних страждань, втрати нормальних життєвих зв'язків і вимагає від нього додаткових зусиль для організації свого життя. У цій справі через незаконне звільнення суд стягнув моральну шкоду у розмірі 10 тисяч гривень. Або склалася ситуація, коли у магазині, транспорті чи в інший спосіб порушено ваші права і вам заподіяно моральну шкоду, ви маєте право на відшкодування цієї моральної шкоди. У справі про відмову перевізника у пільговому перевезенні інваліду другої групи суд стягнув із перевізника в користь пенсіонера 5 тисяч гривень моральної шкоди. І таких позитивних прикладів захисту своїх прав та відшкодування моральної шкоди є дуже багато. Про те, як юридично правильно обґрунтувати розмір моральної шкоди, ми запитаємо в адвоката Юлії Азаріної. Для того, щоб вірно та ефективно обґрунтувати розмір моральної шкоди, перш за все необхідно належним чином поставитися до того, щоб підтвердити факт наявності такої шкоди взагалі. Саме від факту наявності та наскільки гарно ми зможемо пояснити в перспективі суду, що моральну шкоду було завдано, ми зможемо вимагати певної суми для компенсації. Слід зазначити, що наразі в Україні нема такого поняття, як якась певна стала величина моральної шкоди, яка підлягає відшкодуванню в тому чи іншому випадку. Так, це є питання досить суб'єктивним, тому для того, щоб вимагати певної суми компенсації, необхідно довести суду, що саме така сума є розумною і справедливою саме для того, щоб ваші інтереси захистити та шкоду, яку була вам заподіяна, відновити шляхом грошового відшкодування. Тому досить важливим є сукупність доказів, якими ми доводили причинно-наслідковий зв'язок між діями особи та завданням вашої шкоди, а також її вини. Такими доказами можуть бути пояснення свідків, тобто ваших друзів, родичів, осіб, які помітили певні зміни в вашій поведінці, ваші страждання, які були спричинені тією чи іншою обставиною, яка була заподіяна вами певною особою або державним органом, наприклад. Так, от у випадку, якщо має місце, наприклад, невиплата належної компенсації за каліцтво, або у випадку, якщо особа втратила певну частину працездатності на своїй роботі і має потребу у моральній компенсації, так, в грошовій формі компенсації моральної шкоди, можна надати висновки медичної експертизи, можна надати копії висновків лікарів, експертів з відповідних питань, копії чеків, які ви отримуєте при придбанні ліків в аптеці, наприклад, та інші документи, які прямо чи не зовсім безпосередньо можуть підтвердити факт отримання вами певних моральних страждань. В даному випадку немає ситуації, що краще менше, ніж більше. Ні, в даному випадку необхідно надавати всі докази, які ви вважаєте за такі, які можуть довести суду факт ваших страждань. Слід
Звернути увагу, що суддя, який буде розглядати справу та вирішувати, присуджувати чи не присуджувати певну компенсацію моральної шкоди, це перш за все людина, яка має певні суб'єктивні фактори в оцінці тих чи інших доказів, так чи інакше. Тому дуже важливим є саме довести, що певна шкода була завдана вам у зв'язку з діями особи, і що ця шкода була насправді вам завдана. Тому просто написати певну вимогу там відшкодування, нехай це буде незначна сума, але без обґрунтування належного та доказів наявності підстав для такого стягнення, навіть якщо це 1000 гривень, наприклад, буде підставою, скоріш за все, для відмови суду. Тому необхідно використовувати всі можливості, щоб довести наявність моральної шкоди. Запрошувати друзів, звертатися до лікарів, однак звертатися своєчасно, тому що іноді під час обґрунтування наявності моральної шкоди позивачі трохи зловживають наявною інформацією. Наприклад, мені відома ситуація, коли суд був змушений відмовити задоволені позову про відшкодування моральної шкоди за незаконне звільнення, оскільки особа була звільнена у 2016 році, у 6 місяці. А для того, щоб підтвердити, що їй була завдана моральна шкода, принесла там значну кількість довідок лікарів про певні розлади психічного характеру та пояснювала, що ці розлади були спричинені тим, що її незаконно звільнили. Однак в результаті дослідження цих доказів виявилося, що особа була звільнена у 6 місяці, а оці всі довідки та безпосередні лікування відбувалися у 2 місяці. Тобто ще до факту її звільнення. Тому, очевидно, такі докази жодним чином не можуть підтверджувати, що саме дії органу, в якому працювала особа, по її звільненню стали причиною для завдання тієї шкоди, на яку вона посилається. А що таке мораль? Моральність, гідність, приниження, страждання чи моральна шкода з точки зору права, ми запитаємо в адвоката Роксолани Гери. Дякую за можливість порозмовляти на таку справді важливу і потрібну тему, як гідність. Що таке гідність загалом? Ну, напевно, більшість з нас вже знає, що це така категорія більше моральної свідомості, яка включає розуміння людини як найвищої цінності і таке ставлення внутрішнє самої людини до себе і таке ж ставлення до неї як до найвищої цінності з боку інших членів суспільства. Чому гідність – це важливо? Гідність, як правило, асоціюється з виключно у нас з якимись позовами про захист честі, про наклепи, але насправді треба сказати, що гідність – це таке базове материнське поняття для усіх без винятку прав і свобод людини, і, звичайно, громадянина. Але насправді приниження за своїм змістом – це швидше створення, така діяльність створення таких умов, поміщення людини в такі обставини, в яких вона починає відчувати падіння власного цього почуття внутрішньої своєї цінності, а також так само починають сприймати як падіння внутрішньої цінності її оточуючі члени суспільства. Тому приниження, вони можуть виражатися не завжди фізично, і це думка не тільки моя, а, звичайно, не одне рішення Європейського суду з прав людини, яке містить розгорнуте трактування приниження гідності людини. Вони вказують на те, що гідність може бути принижена, наприклад, надто тривалими строками досудового розслідування, у яких людині повідомлено про підозру, і вона очікує швидкого і справедливого суду. Трошки забіжу наперед про моральну шкоду, але хочу сказати, що одна з найбільших компенсацій моральної шкоди взагалі в історії українського практики судової української – це, власне, відшкодування, рішення про відшкодування моральної шкоди у розмірі 500 тисяч гривень внаслідок надто тривалого строку розслідування, покладена на особу обмеження, фактично спричиняє
визначають страждання. Страждання взагалі в українському законодавстві, вони більше мають таке визначення більшість, здебільшого в тих нормативно-правових актах, які стосуються охорони здоров'я. Зокрема, повертаючись до поняття гідності, яка визначається цивільним законодавством України як особисте немайнове благо, і воно, яке підлягає захисту в порядку позовного провадження. Це особисте немайнове благо при посяганні на нього утворюється для людини реальна моральна шкода, і вона повинна бути відшкодована. І знову ж таки, що ми бачимо? Немає якогось універсального способу, як довести розмір цієї моральної шкоди. Як особа повинна оцінити страждання, заподіяні приниженням власної гідності? Практика судова йде таким шляхом, що вказує, що судам необхідно враховувати глибину страждань. Чи можливо взагалі вирахувати глибину страждань від того, що 8 років вважають тебе підозрюваним у вчиненні злочину? І трішки мене лякає як адвоката тенденція не виправлення ситуації загалом, а створення якихось умовностей для гідності. Наприклад, як от створення особливих умов утримання для осіб, які можуть внести оплату за такі особливі умови утримання. Я як адвокат, як людина, як громадянин вважаю, що гідність людини в жодному випадку не може прив'язуватися до будь-яких фінансових категорій. Вона повинна гарантуватися державою незалежно від будь-яких умовностей. Гарантований суд, швидкий, максимально справедливий – це забезпечення гідності. Доступ до правосуддя – це теж забезпечення гідності. І я, підсумовуючи, вважаю, що відстоювання власної гідності, боротьба за те, щоб ставились інші посадові, службові особи, інші члени суспільства до людини як найвищої цінності в суспільстві, лежить на кожному з нас, і на адвокатах, і на журналістах, і, звичайно, на кожному свідомому громадянинові України. В підсумку, під моральною шкодою слід розуміти втрати немайнового характеру внаслідок моральних чи фізичних страждань або інших негативних явищ, заподіяних фізичній чи юридичній особі незаконними діями або бездіяльністю інших осіб. Узагальнивши судову практику у справах про відшкодування моральної шкоди, можна дійти до ряду висновків. Насамперед, моральна шкода полягає у стражданні або приниженні, в яких людина зазнала внаслідок протиправних дій. Страждання і приниження – це емоції людини, змістом яких є біль, мука, тривога, страх, занепокоєння, стрес, розчарування, відчуття несправедливості чи тривала невизначеність або інші негативні переживання. Порушення прав людини чи погане поводження із нею з боку суб'єктів владних повноважень завжди викликають негативні емоції. Проте не всі негативні емоції досягають рівня страждання або приниження, які заподіюють моральну шкоду. Оцінка цього рівня залежить від усіх обставин справи, які свідчать про мотиви протиправних дій, їх інтенсивність, тривалість, повторюваність, фізичні або психологічні наслідки та, у деяких випадках, стать, вік та стан здоров'я потерпілого. Готових чи універсальних методик нарахування моральної шкоди на рівні законів не встановлено. Не визначено також нижньої чи верхньої межі такої шкоди. Але є велика кількість наукових, психологічних, психіатричних підходів, як визначити ступінь душевних страждань і як обчислити таку моральну шкоду. Отож, якщо вам заподіяно моральну шкоду, ви зазнали приниження чи душевних страждань, ви маєте право звернутися до суду та належно обґрунтувати та довести всі обставини заподіяння такої шкоди і вимагати її відшкодування. Знайте, реалізуйте та захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Це була програма «Правові консультації» і я, Ярослав Жукровський.